Буковина знову прощається із захисниками, які поклали життя у боротьбі за свободу і незалежність батьківщини. Солдата Поповича Дениса, воїна військової частини А40-53, в останній шлях провели у селі Киселів. Із солдатом Сандолюком Миколою, воїном військової частини А71-85, попрощалися на центральному кладовищі Чернівців. Слава та вічна пам'ять воїнам, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.